So I'm Dirk De Vaux, I'm the mayor of the city of Bruges, and I'm very glad that this exhibition exhibition takes place here in the City Hall. It's very important because we have here art of Ukraine, but we have also images from the war in Ukraine, and even the paintings reflect to that war. This is the feeling of the artists that go back to the war, and everybody is hoping to have peace all over the world, but especially in Ukraine. Нам цей рік бургомістр зробив такий подарунок, ця зала нам надана безкоштовно. Хотілося сказати взагалі, нагадати Європі, світу про те, що відбувається в Україні. Українці з різних країн світу. Ага. От, наприклад, Едуард Бєльський з Словенії. Я живу 12 років. Була ідея ще привезти машину розбиту з Бучі цілу, тобто, ну, зараз всі часи якось було дуже важко з логістикою, з усім. І самі художники проплачували дорогу з України картини. І, ну, все якби не так просто. Мені жінки подобаються. Ага. Ну, всі. Тобто я вважаю їх як Мадоннами. І це десь між іконою і... От мені ще Леонардо да Вінчі подобається. От між нашою іконою щось таке середнє, що вийшло. 24 числа к нам прийшла війна. Ми як тільки услышали звуки бомбежки, ми виїхали, сіли на машину і поїхали непонятно куди. Все оставили в спортивних костюмах, з рюкзачками, з документами і уїхали. Но моя дочь в першу же неділю купила краски і холсти. Они знают, что я без этого жить не могу. И я им сказала, что, ребята, вы меня извините, вы сейчас никто не подходите ко мне, потому что я выплесну свою боль. И вот эта вот первая работа, которую я сделала, это моя боль. Это боль всех женщин. И еще здесь есть еще, конечно, другая предыстория, потому что моя бабушка и мама во время Второй мировой войны, бабушка прятала маму в поле. А над ними летали бомбы, чтобы ее не увезли в Германию. Их сейчас нет в живых, но я думаю, что мы... Я вообще считала, что мы счастливы, что мы живем без войны, что нас это не коснулось ни разу. Но война пришла в наш дом, и это ужасно страшно. Это тоже парень? А, это не парень, это девочка. Девочка? Это девочка. Спать очень холодно в окопах. У меня многие знакомые, многие девочки служат в армии. Еще есть одна работа, которая моя молитва. Она на той стеночке, вы посмотрите. Я Татьяна Биновская, я из Одессы. 25 лет управляла, создала и управляла морскую арт-галерею в Одессе. Это было прекрасное пространство. Символ, символ безумия. Меня зовут Вера Бланш. Я приїхала з Києва і привезла свої світлини. Але я бачу, це світлини просто страшні. Насправді я хотіла показати цими роботами європейцям, що якщо Україна не встоїть, якщо ми її недостатньо будемо підтримувати, то ця війна може прийти сюди, в їх будинки. І фотографувала я в Ірпіні, Бучі, в Бородянці, Мощуні. Після деокупації я працювала на Донбасі, в Слов'янську, Краматорську, в Бахмуті. Європейці мають усвідомити, що Україна зараз – це щит між демократичним миром і між миром автократичним. Це війна за демократію, за демократичний світ, який будувався впродовж 300 років. І зараз важливо, найважливо його встояти. Щоб цей мир, який я бачу на вулицях, це щастя, цю свободу, цю безтурботність зберегти для всієї Європи, Америки і так далі. Як мене одного разу запитали, ну це ж не тебе гвалтують. Насправді я усвідомлюю, що гвалтують це мене. Мою країну, мою батьківщину. Так виглядала наша дорога зазвичай. Як я виношу? Ну, знаєш, я усвідомлюю, я так само, як солдати, парамедики, медики і волонтери, що ми на війні, і ця війна найважлива.
наша перемога важлива, і я не маю права. Можливо, десь всередині мене є сльози, але я усвідомлюю, що мені потрібно бути сильною, до перемоги триматися і робити свою справу найкраще, як я можу. Ленара Османова, заслужена артистка України, заслужена артистка Автономної Республіки Крим. І гімн України – це те, що в серці кожного українця завжди, не тільки за ці півроку війни, так, а я сама кримська татарка, але український гімн, гімн України і кримсько-татарський гімн кримсько-татарського народу – це те, що в крові, в серці, і тому, коли ти проживаєш і бачиш перед очима Україну і наших українців, всіх наших людей, то відчувають і інші народи. Ну, в даному випадку бельгійці теж. Хочеться просто жити і бути дійсно вільними людьми, з нашим рідним Кримом, з нашим рідним Донбасом, взагалі цільною нашою Україною. Дуже велика ціна, яку зараз платить український народ і кримсько-татарський народ за цю свободу, але ми дійсно всі, звичайно, віримо в перемогу, і кожен з нас на своєму місці робить щось для цієї перемоги. Основний акцент і основний фокус сьогоднішнього тижня українського мистецтва у Брюгге – це показати реалії, в яких сьогодні живе Україна. Реалії війни. Місто Брюгге – це місто туристичне, де не тільки бельгійці можуть ознайомитися з тим, що насправді відбувається в Україні, і через мистецтво зрозуміти і побачити багато реалій, але й багато інших громадян інших країн можуть це все побачити на власні очі. І, власне, на цьому якраз ми і акцентували увагу. Мерія надала це приміщення для того, щоб ми могли через культуру показати, що сьогодні відбувається в Україні. Багато авторів цих творів, які ми сьогодні бачимо, вони беруть участь в бойових діях, вони захищають Україну, захищають територію України, всіх нас і всю Європу від російського агресора. Я хочу, власне, використати цю можливість для того, щоб також подякувати Бельгії і бельгійцям, мерії міста за всю підтримку, за солідарність з Україною, за те, що вони з першого дня війни з нами, за те, що вони прихистили українців. Кожна допомога є важливою для нас. Гуманітарна, фінансова, медична. І найголовніше для нас – це військова допомога, це зброя для України, це те, що ми просимо, те, що нам потрібно. Thank you.